великий жаль, в наших рядах немає вашого сина. Він був справжнім офіцером, він був зразком виконання поліського обов'язку, вірності військової присязі. Пам'ять про його героїчний вчинок завжди залишиться в наших серцях. З глибокої поваги до вас, Оксана Володимировна. І сьогодні прийміть від всіх вольних артилеристів невеличкий подарунок. Що вам цей сертифікат? Маму нагородили цінними подарунками від оперативного командування, кондиціонер купили, органи місцевого самоврядування подарували мікровухильну піч, хлібопічку, за їх побажаннями, що потребувала. Оксана Гарматій розповідає, сина мобілізували у квітні 2014-го. Їй він сказав, що служить у резерві в Миколаєві. Про те, що був на війні, каже, дізналась після того, як він загинув на Луганщині 25 липня 2014-го. Тоді йому був 21 рік. Мій син був дитина світла, добра, чуйна, привітна. Він хотів, щоб ми жили в вільній Україні. Виконувач обов'язків обласного військового комісара Микола Бойко каже, Володимир Гарматій був командиром мінометного взводу 51-ї окремої механізованої бригади. Він єдиний артилерист, якому присвоїли звання Героя України. Його він отримав посмертно 13 жовтня 2016 року. Володя очолював підрозділ, на який попав в оточення. Він як командир, дійсний командир, очолив прорив, став сів машину, своїм прикладом показав, що нема куди виступати, треба захищати країну. Вони пішли в атаку на блокпост, потім викликали вогонь артилерії на себе, щоб самі, як кажуть, загинули і подавили переважаючі сили противника. Після нагородження родичі загиблого бійця, військові та волонтери поклали квіти на могилу молодшого лейтенанта Володимира Гарматія у Чернелеві-Руському Тернопільського району. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.